Отож, у цьому випуску на вас чекає огляд останніх новин. Один крок до запуску бета-версії Primex, частина 1. Усім привіт, друзі, радий бачити абсолютно кожного, і з вами, як завжди, ваш дружелюбний містер Атлан. У цьому відео ми продовжимо наш огляд проєкту Primex Finance, тобто вивчати його. А якщо конкретніше, то сьогодні на вас чекає огляд останніх новин, як я вже вище наголосив, один крок до запуску анонс бета-версії Primex. Отож, давайте це вияснимо, поїхали! Команда проекту хоче розповісти нам про дуже чудові новини. Ви, напевно, вже горите від цікавості, напевно, ще ж. Отож, команда Primex Finance наголошує. Як ви, можливо, вже знаєте, альфа нашої платформи працює в тестовій мережі Winkaby Ethereum з травня. Незважаючи на те, що поточна версія дозволила нам протестувати та налаштувати деякі з найважливіших компонентів Primex, вона також дала можливість нашим користувачам на власні очі ознайомитися з нашим децентралізованим основним брокерським протоколом. І тепер ми офіційно переходимо до другого етапу нашої дорожньої карти, запускаючи бета-версію Primex 27 вересня 2022 року. Оскільки Winkaby буде закрито наступного року, ми розгорнемо бета-версію в тестовій мережі Ethereum Jolly. Як суттєво оновлення початкової версії альфа-версії Primex бета представить широкий спектр захоплюючих функцій, механізмів і налаштувань. Ну що ж, друзі, після цих слів я пропоную лише стати дослідниками та дослідити крок за кроком нововведення. Отож, а розпочнемо із основні бета-функції Primex, а саме спотова торгівля без кредитного плеча. Слідкуючи за проектом, ми помітили, що з моменту випуску альфа-версії маржинальна торгівля запрацювала в тестовій мережі Primex. Але ми не мали можливості торгувати цифровими активами без кредитного плеча. Користувачі могли відкрити угоду лише з кредитним плече мінімум 1 або 1.1x. Суттєва зміна. Момент, на котрий ми наголосили вище, змінюється в бета-версії, оскільки трейдери матимуть можливість відкривати позиції без кредитного плеча, вибравши вкладку «Spot» замість «Margin» на торговій сторінці. Те саме в маржинальній торгівлі. І це ж саме стосується маржинальної торгівлі Primex Traders. Зможе використовувати різні типи ордерів – це «Stop-Loss», «Take-Profit» і «Лімітні ордери» для «Spot-торгівлі» без кредитного плеча. До речі, друзі, зверну вашу увагу, адже усі угоди на Primex здійснюються на спотовому ринку децентралізовано. З цієї причини єдина різниця між маржинальним та спотовими угодами полягає в тому, що в той час, як перший пропонує трейдерам кредитне плече, другий дозволяє їм торгувати парами криптовалют без нього. Ну що ж, друзі, цей момент ми розібрали від початку до кінця. Якщо виникнуть якісь питання, обов'язково пишіть, на усі їх дам відповідь особисто, а ми рухаємося далі. Наступну тему, котру ми розберемо цього випуску, це тема Splitter Primex. Що таке Primex Splitter? Отож, друзі, Primex Splitter – це новий механізм, який стане в нагоді для обміну цифровими активами. Якщо ближче до діла, то він функціонує як рішення для агрегації, яке розділяє свопи між кількома DEX, щоб знайти найкращі ціни та оптимізувати угоди. З цієї причини це дуже корисний інструмент для великих угод, які можуть призвести до значного прослизання. Найважливіший момент – Primex Splitter. Найважливіше, що Primex Splitter допомагає трейдерам зробити свої операції більш ефективними, наприклад, шляхом зменшення ковзання та пошуку найкращих ставок обміну, без будь-яких додаткових комісій. Друзі, пропоную підсумувати усе вище сказане, усю інформацію важко вмістити в одне відео або статтю, тому підписуйтесь, аби не пропустити багато цікавої інформації в наступних випусках. Отож, підсумок. Я вважаю, що команда на правильному шляху, адже завдяки цьому новому оновленню Primex наближається до спільної місії з дефрагментації ринків DeFi за допомогою основного брокера, який пропонує користувачам відкрити власний доступ до справді централізованої спотової маржинальної торгівлі в численних DEX і блокчейнах. Особисто я, безумовно, радий, в наступних випусках ми продовжимо розбирати дане нововведення. Свій вибір я зробив, і це Primex Finance. Буду і надалі продовжувати інвестувати, стежити, допомагати проекту всіма можливими методами. Ну, а на цій ноті, друзі, на жаль, буду завершувати помаленьку. На зв'язку був містер Атлан, до нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!